Вітаю, дорогі друзі, мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні ми поговоримо про книжки, які описують навколишнє середовище без прикрас. І першою книжкою, про яку я вам хочу розповісти сьогодні, це книжка, яка вийшла нещодавно, книжка, яка називається «Держслужбовець», написав її Сергій Фарт. Ця книжка, власне, стала певним проривом, тому що вона розповідає про усі вивихи та різноманітні питання стосовно державної служби. Автор розповідає про вигадане державне управління з питань інформаційного суспільства, ноосфери та урбанізації, але з іншого боку, прочитавши цю книжку, зрозумів, що ця книжка написана на основі, можливо, навіть і біографічних якихось даних, тому що настільки правдиво написати про державну установу могла тільки людина, яка, власне, в цій сфері і займалася. Ця книжка загалом без прикрас описує про різноманітні віхи та незрозумілості бюрократичної системи у нашій державній установі, коли молода людина, яка приходить працювати на державну службу з різноманітними новими поглядами на життя, це стосується, власне, того, що він хоче, власне, змінити цю державу і долучитися до того, стикається з різноманітними питаннями і проблемами, які виникають в бюрократичній системі нашої держави. І ця книжка буде пасувати не лише людям, які працюють у державній службі, а й тим, хто до цього не розумів, як там і що панується. Тому я думаю, що вона буде досить цікавою і відкриє вам багато карт, які були вам незнайомі до цього. Вартість її складає близько 55-2 гривень. Це, як для цього видання, є досить небагато. Читається вона просто на одному подиху. Інколи навіть приперчена важким і навіть міцним слівцем, але колоритність від цього не стає гіршою. Тому я раджу книжку цю до прочитання. Книжка називається «Держслужбовець». А наступна книжка, про яку я вам хочу розповісти, це знову ж таки критичний погляд на те, в якій країні ми живемо. Книжка журналіста та письменника Олега Криштопа, і називається вона «Україна. Масштаб один до одного». Олег Криштопа відомий також своїми журналістськими розслідуваннями на багатьох всеукраїнських телеканалах, і ця книжка була досить важливим аргументом до прочитання, зокрема, багатьох читачів її чекали, і ця книжка стала переможцем з одного з перших конкурсів «Самовидець», який відбувається і проводиться в Україні вже кілька років. Книжка загалом розповідає, зібрана з багатьох малих текстів, яка загалом формує карту України в масштабі один до одного, і вона розповідає про різноманітні подорожі журналіста без прикрас, поза рамками, можна сказати, стосовно того, що він досліджував. Ви не побачите в цій історії і в цих історіях, зокрема, якогось прикрашування нашої дійсності. Загалом ви навіть зможете зрозуміти і впізнати багатьох людей, які стали героями цієї книжки, тому що ці історії розповідаються про те, що взагалом довкола нас і нас стосується, і порушує ті теми, які важливі на сьогодні. Тому я думаю, що ця книжка також стане певним подразником і питанням провокацією до того, аби українці задумалися, як їм жити далі. Також провокує до того, аби ми звернули увагу на наші власні помилки, на наші мінуси, і аби їх не повторювати в майбутньому. Я думаю, що ця книжка буде важливою до прочитання. Вартість її складає близько 82 гривень. Я її також раджу до прочитання. Загалом бажаю вам, аби ви обирали лише правильну літературу та робили правильні висновки. До наступних оглядів.